Краєзнавець Володимир Захар'єв – один із трьох авторів книги про укріплення 16-17 століття на Поділлі. Дослідник каже, працював над нею 15 років. Сьогодні ж в обласному читацькому рейтингу 2017 це краще науково-популярне видання. Я з дитинства хотів, щоб книга такого плану вийшла. Я чекав на те, що хтось її зробить. Той, хто має вищу історичну освіту, той, хто займається кастеологією, тобто вивченням замків, фортець. Чекав, а врешті довелося зробити самому. Нас троє, три автори підтримали мою ідею, кожен зробив свою частинку, і в результаті вийшла книжка. Однією з найбільш резонансних книг 2017 року за рейтингом читачів обласної наукової бібліотеки стала книга Богдана Теленька «Соловецький мартиролог Поділля». Сьогодні учасникам форуму письменник презентував іншу – «Смак вовчої ягоди», яку називає спробою інтелектуального роману. Езотерика, відунство, антика, отакий мікс, спроби інтелектуального роману, наскільки він вдався, це інше питання, це судити читачам. Переможцями обласного рейтингу «Краща книга 2017 року» стали 6 видань. Серед них книга Лори Підгірної «Червона Офелія», довідкове видання «Ліси Хмельниччини», книга Петра Маліша «Безкровний серпень» і «Нариси історії православ'я Поділля» Юрія Блажевича. Директорка обласної наукової книгозбірні Катерина Чабан каже, впродовж 2 місяців читачі 23 бібліотек краю анкетуванням визначали кращі видання. Це книги, які набрали найбільш рейтинг читацької популярності серед читачів публічних бібліотек. А це значить, що ця книга вже доступна в бібліотеках області. Тому ми хочемо таким рейтингом трошки якби стимулювати письменників видавати більшим накладом, видавців давати обов'язковий примірник бібліотекам публічним, які мають на це право і згідно законодавства повинні отримувати цей примірник. Ну а читачам вже долучатися до того і вже оцінювати, яка книга на їхній погляд більш цікава. Бібліотекарка Наталя Заблуда на форумі вперше. Жінка каже, це можливість познайомитися із авторами нових видань. На цю подію ми прийшли ознайомитися з новими книгами, з новими авторами цих книг. І я вважаю, що в наш час потрібно більше приділяти увагу читанню. Книжкова весна на Хмельниччині відбулася в 12-те. Приурочили обласний форум Всесвітньому дню книги та авторського права, який відзначатимуть 23 квітня. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.